Вітаю усіх, хто нас дивиться. Як адаптуватися до самостійного життя випускникам шкіл-інтернатів? Це тема сьогоднішнього прямого ефіру. У нас у двох студіях гості. Зараз я їх представлю. У цій студії пані Ірина Вакалюк. Вона координатор програми «На порозі самостійного життя», психолог. Поряд з нею пан Андрій Гірняк, наш постійний експерт, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету, член Асоціації соціологів України. І пані Наталія Коцюба, вона теж представляє в нас благодійний фонд «Карітас». І з іншого, іншій студії нас благодійний фонд «Майбутнє сиріт» представляє Андрій Назаренко і також Любов Пережак. Андрій Назаренко є голова цього благодійного фонду. От, Любов Пережак – волонтер. Усіх вітаю. Отже, тема сьогоднішня наша, можливо, не стосується такої великої кількості людей-випускників, я маю на увазі шкіл, а шкіл-інтернатів, їх є значно менше, ніж загалом випускників шкіл. Але питання цих дітей дуже і дуже серйозне, тому що вони звикли, що ними опікуються в інтернатних закладах, по якійсь мірі вирішують їхні проблеми, а закінчуючи школу, вони далі мають адаптуватися самі до життя і самі приймати рішення. А як виявляється, цього не зовсім вчать в інтернат-школах, і ці діти не мають того, що мають більшість дітей. Це моральну опору у вигляді сім'ї, родини, друзів, які можуть допомогти, порадити, ну і фінансово допомогти, адже батьки надають фінансову допомогу. Давайте тоді окреслимо хоча б для початку, яка в нас ситуація, і яка кількість цих дітей, і що на сьогодні держава пропонує цим дітям. Для того, щоб ми далі вже говорили про те, яка є програма громадських організацій, і чим ми можемо взагалі, ми, це суспільство, допомогти цим дітям. Будь ласка. Будь ласка. Ну, якщо говорити про ситуацію стосовно кількості дітей серед дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються саме в Тернопільській області, на сьогоднішній день, в принципі, по останніх даних, у нас є 153 дитини, тобто з такої категорії. Друге питання на рахунок того, що робити, як підготуватися таким дітям до самостійного дорослого життя, насправді складне питання і водночас однозначної відповіді на нього немає. Ми повинні розуміти, що дитина, яка виховується в закритому середовищі, в закритому закладі, на жаль, відірвана від суспільства, яке знаходиться поза межами. Тому що настає період, коли дитині потрібно покинути свій навчальний заклад і зрозуміло, що адаптуватися. І, скажімо так, позитивно себе відрекомендувати, одним словом, стати повноцінним членом суспільства. Давайте зараз от назвемо ті факти, які стосуються підтримки держави. Тобто, яка є підтримка держави на даний момент цим людям? І, власне, з цього ми будемо робити висновок, а чим далі займається громадські організації, зокрема, благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Будь ласка, пане Андрію. Ну, держава повністю опікується вихованцями дитячих закладів і випускниками. Вони їм дають, якщо вони поступають в навчальні заклади нашого міста, то університети, коледжі, училища забезпечують їх стипендією, забезпечують їх допомогою на харчування і на придбання всіх необхідних цих. Тому проживання теж вони мають. І місце проживання, так. Тобто всі ці першочергові потреби кожної молодої людини забезпечені саме в період їхнього такого переходу, трансформації з інтернатного виховання в соціум. Але наш благодійний фонд вже 10 років працює з такою категорією випускників, і ми бачимо, що якщо питання державного забезпечення цих дітей фінансово покращилося, тобто ми порівнюємо забезпечення минулих років, буквально 5-7 років назад, і що зараз, тобто ми досягнули тих успіхів в тому, адже ми боролися за ті права студентів-сиріт отримувати більше стипендію, щоб їм вистачало на все.
щоб вони, ну, себе відчували людиною після інтернату. Але зараз ми спостерігаємо вже тепер іншу картину, що держава дає дуже хороше забезпечення, але не задумується над майбутнім після завершення навчального закладу. І коли діти виходять вже з коледжів, з училищ, вони стикаються з проблемою отримання такої ж самої фінансової зарплати у ну, тобто вони шукають роботу, яка би їм давала ту саму фінансову підтримку, яку вони мали в закладі. А такого в нас в суспільстві немає. Тобто держава їм дає таку високу ціну, вартість стипендій, що вони після закінчення коледжів і училищ вже не меншої ціни не бачать, щоб за неї працювати. І тому породжується таке зараз безробіття, проблеми у налагодження конфліктів. І тому наш фонд започаткував цю програму «На порозі самостійного життя», щоб тепер, окрім фінансово, як розпоряджатися цими фінансами, яким дає держава, ще випускники вчилися з власного досвіду інших випускників, які вже ставали на ті граблі, вже як уникати ті проблеми, а якщо все-таки сталися ті проблеми, то спільно з нашими волонтерами фонду вирішувати ці проблеми. Ну, от ми зараз бачимо, що ваш фонд і ще кілька громадських організацій, так? Тобто скільки ще організацій з вами співпрацюють? Ми співпрацюємо, в принципі, з чотирма громадськими організаціями, суто по в різних напрямках, так, на постійній основі. Ось і ці громадські організації, вони є тою психологічною опорою для цих дітей, як для дітей звичайних їхніх сім'ї. Тобто, по великому рахунку, ви в якійсь мірі підміняєте сім'ї для цих дітей. І ви зараз плануєте свою роботу таким чином в рамках цієї програми «На порозі самостійного життя», щоб їх підготувати, тобто соціалізувати. Одна з головних проблем дітей, випускників шкіл-інтернатів, це те, що вони не соціалізовані. За окремими дослідженнями, висновками експертів-психологів, соціалізація таких дітей, якщо немає інтенсивної допомоги, може тривати від 5 до навіть 20 років. То як ж ви в цій програмі сьогодні будете реалізовувати оцей аспект соціалізації, тобто психологічної підтримки, а потім вже інші якісь побутові речі, до них перейдемо. От, зокрема, пані Наталя буде нам розказувати, що так буду анонсувати, буде розказувати, як ви вчите цих дітей давати собі раду в побуті, зокрема, варити їсти. Бо це теж дуже важливе питання. Ми знаємо, що на харчування в Україні дуже багато йде коштів, тому треба вміти давати собі раду. Будь ласка, пані Ірина. Сама програма, так як вже ви сказали, «На порозі самостійного життя», вона покликана соціалізувати випускників старшокласників, тобто це 9, 10, 11 класи, оскільки розуміємо, що в процесі дорослішання кожен випускник, він має можливість в майбутньому обрати свою професію. Ну і, звичайно, що для того, щоб оминути тих чи інших якихось небажаних, скажімо так, травмуючих моментів, процес цей відбувся набагато легше для самої дитини. Давайте визначимо, до чого діти, от закінчують цю школу, не готові для того, щоб нам легше було потім говорити, а як ви це робите? До чого вони не готові? Так, насправді дуже багато є чинників, по яких можна, в принципі, говорити, що діти не готові. Ну, за основу ми беремо про те, що діти, вони, на жаль, не вміють повноцінно вливатися в суспільство і зрозуміло, що комунікувати з суспільством. Тобто тут мається на увазі, що так як обмежене коло спілкування таких дітей, оскільки постійно в школі перебувають вихователі, вчителі. Давайте ми потім будемо розшифровувати. Давайте ми зараз кожен будемо називати, до чого не готові, бо кожен бачить якби свій зріз в своїй роботі цієї неготовності. Комунікація з суспільством. Добре, далі. Пані Наталю. Насамперед їм дають готові сніданки, обіди і вечері. Вони ніколи не йдуть на закупки, перебуваючи в інтернатних закладах. Не мають такої можливості доступу до купівлі, закупівлі продуктів і складання меню, тобто свого, те, що вони би хотіли зробити, те, що хотіли би вони приготувати і скуштувати. Також, напевно, знаєте, як то приходиш в великий супермаркет і заходиш в нього, бачиш різновид
і великих, і малих цін. І стає питання, який же продукт є корисним і добрим? Чи найдорожчий, чи найдешевший, чи завжди є золота серединка? Дякую. Будь ласка, Андрій. Ну, також, на мою думку, стикаються випускники з такою проблемою, як прив'язаність, оскільки у період їхнього перебування в закладі вони були, ну, вони бачили багато людей, які їх постійно змінювали, замінювали. І коли вони виходять з інтернату, вони так само продовжують шукати, як сказати так, ну, продовжують шукати цих людей, і тому вони не довіряють жодній людині в суспільстві, і тому відбуваються оці конфлікти якраз, тому що, ну, от зміна оцей інтернатних систем, оці всі зрада оточуючих в інтернаті, і це все переливається якраз вже коли вони виходять в суспільство, вони продовжують не довіряти нікому, і тому вони попадають в такі, якби, кримінальні, можливо, системи, і от, ну, це моя така думка по поводу. Дякую, дякую. Будь ласка, Андрію. Дивіться, держава дає дітям гроші, але не дбає, чи вони вміють ними розпоряджатися. Тобто, скажімо, перебуваючи в інтернаті, вони не мають свого особистого майна, крім, наприклад, предметів гігієни. Так? Не маю майна, я не вмію ним розпоряджатись. Не маю особистих коштів ніколи, так? Я не вмію ними розпоряджатись. Байдуже, що мені потім дають, я маю навчитись використовувати цей як інструмент. Я не маю можливості усамітнитися, я не маю своєї кімнати, я не знаю, як це бути самому, окремо від інших. Тобто, сама сепарація, що відбувається, так, це нормально, але відповідно до це потрібно про це говорити не на момент виходу дитини, а саме навчання в останні роки перебування дитини в інтернатному закладі. Відповідно, невміння використовувати малий запас стратегій поведінки в різних життєвих ситуаціях. Тобто дитина дійсно ізольована. Це можна, ну, скажімо, порівняти з пенітенціарною виправною системою, де людина, наприклад, ну, через якийсь проступок була позбавлена свободи пересування, і вона також дезадаптована, її ресоціалізують, навіть ту людину, яка була в суспільстві адаптована за кілька років до виходу її, а тут дитина абсолютно не має досвіду спілкування. І дійсно вона може сприймати дорослих як обслуговуючий персонал. Тобто досвіду спілкування я і дорослий, там, ну, скажімо, на таких рівноправних стосунках також немає. І, відповідно, оця гіперопіка і гіпоопіка, бо зазвичай там дві стратегії досить часто зустрічаються. Якщо гіперопіка, то я чекаю, щоб за мене хтось виконав, що мені хтось винен, що я чекаю, ну, споживацьке налаштування, споживацька свідомість. Так? Або ж, якщо гіпоопіка, тобто я не вмію звертатись за допомогою, бо я так знаю, що мною нехтують на кожному кроці. І це те, що пан Андрій говорив, що от питання довіри, недовіри потім породжує, що людина не може ніяк війти в будь-яку соціальну групу і, відповідно, швидше входить в групу ризику, так? Так, на рівні якихось злочинів, там, правопорушень і всього решту, тому що деструктивна поведінка для неї є більш прийнятною в ситуації, коли з нею ніхто не хоче з цією людиною спілкуватися. Гаразд. І... Тобто ми зараз назбирали таких кілька аспектів, які в першу чергу нам потрібно вирішувати з цими дітьми. Скажіть, будь ласка, тобто у школах, інтернатах це не закладена така програма підготовки до цього середовища. Так, наскільки я розумію, не закладена. Її можна закласти? Тобто це потрібні додаткові кошти. От як ви гадаєте? Будь ласка, пан Андрій.
Так, звичайно, ми працюємо над тим, щоб дана програма була започаткована, як вона і є започаткована на державному рівні, тільки з якихось причин нам, як громадськості, чомусь невідомо. Вони, можливо, проводяться ці заходи прямо на території шкіл-інтернатів, що, звичайно, не позитивно впливає на розуміння суті того, тобто, не досягається результат. Так, не досягається результат того, що хочуть їм донести державні службовці прямо в стінах інтернатного закладу. Тому наша програма саме покликати, і ми би хотіли закликати, як кажуть, ми співпрацюємо з управлінням освіти, з всіма, щоб вони допомагали нам суто в тих речах, де ми не можемо забезпечити, тобто це як перевезення, дозволи на те, щоб діти приїжджали в якесь середовище, яке буде наближене до тих реалій, які їх чекають через 2-3 роки після інтернатного закладу. Тому така співпраця йдеться, і тому ми вважаємо, що завдяки саме коштам, які надаються міжнародними фондами, вони саме допомагають нашій області, Тернопільській, реалізовувати цю програму. Адже вона є єдина в нас в Україні і започаткована саме громадськістю Тернопільщини. На порозі самостійного життя називається програма. Давайте тоді детальніше розповімо про її суть. Перше, ви сказали, працюєте вже 10 років. А 10 років – це співпрацюєте з випускниками, з інтернат-школами. Але скільки часу ви працюєте безпосередньо, тобто скільки ви маєте змоги працювати безпосередньо з цими дітьми? Скільки ви маєте змоги за цією програмою з ними працювати? Працюємо з 2012 року, оскільки попередні роки, як ми вже сказали, що 10 років, це суто була така благодійна, як займаються більшість благодійних організацій, тому ми таку саму роботу робили, ми приїжджали до дітей, діти знають нас, як випускників дитячих закладів, і тому є ця довіра, і коли вони виходять з інтернатів, вони спілкуються з нами, ми розповідаємо їм про труднощі, з якими стикалися самі особисто, і намагаємося донести до них, що ви також з цими труднощами зустрінетеся, і ось так треба себе повести в даній чи іншій ситуації. І тому дана програма, вона саме дає відповіді на ті питання, які цікавлять випускників. Тобто ми проводимо опитування, які їх питання цікавлять. Також ми проводимо опитування наших випускників і бачимо реалії, з якими стикнулися випускники вже попередніх років. І комбінуючи оці запити випускників і учнів 9-11 класів, ми сформуємо саме теми наших тренінгів по програмі «На порозі самостійного життя», якраз вже з 2012 року. Тобто реальні напрямки роботи з цими дітьми ви берете із реального життя, із тих ситуацій, з якими стикалися вже попередні випускники, і вони кажуть вам, що от добре було би нам і іншим було те-то зробити, звісно, тобто нас підготувати, щоб ми там, наприклад, знали, там, як нам квартиру в оренду вибирати. Ну, просте рішення ніби для людей, дуже прості, які соціалізовані. Так. Програма побудована на дуже такому простому, без всяких тих теоретичних. Там дається теоретична чуть-чуть частина, але ми розуміємо, що без практичних закріплень по теорії нічого з того не буде. Їм в школі я даю 100% також читають моралі, ти вийдеш зі школи, ти будеш такий, сякий і тому подібне. І тому ми дуже свідомо до цього підходимо, ми розуміємо, що кожна дитина є індивідуальністю, і Ірина більше просто, як координатор теж цієї програми, більше розкаже детальніше конкретно теми даного річної програми «На порозі самостійного життя». Дякую. Скільки часу, мається на увазі, от кожного року, скільки часу ви приділяєте роботи з дітьми за цією програмою? Суто за цією програмою ми її починаємо реалізовувати з березня місяця, з лютого, лютий-березень по червень місяць, тобто поточного року.
В цьому році ми почали з березня, оскільки розуміємо, що є ще організаційні моменти, і враховуючи той момент, що дитина вже на порозі самостійного життя, тому що більшість з них вже оприділилися своєю майбутньою професійною зайнятістю і готові, в принципі, вийти. І, скажімо так, для того, щоб знання були більш такі свіжіші, беремо за основу, в принципі, саме весняний період. Звичайно, що мушу сказати, що сама програма, вона потребує, як і будь-яке навчання, будь-яка сфера діяльності, вона потребує довгого часу. Тобто, на жаль, неможливо саме за 3-4 місяці повністю підготувати дитину до самостійного життя і щоб дитина розвинула собі якісь певні навички. Наскільки я розумію, ви даєте рецепти. Так як беремо, за приклад, кулінарію, не можна навчити готувати все, так? Але можна дати рецепти або сказати, де вони є, і якісь певні ази, щоб вже були розуміння того, як собі давати раду в кожній конкретній ситуації. То ви даєте рецепти. Ми даємо, взагалі-то рецепти, але насправді основа такої програми на прозі самостійне життя. Тут є навчальні тренінги, тобто інтерактивні заняття, де діти мають можливість отримати саме за допомогою різних рольових ситуацій знання. В основному в цього року ми взяли теми, які найбільш будуть наближені до тих реалій, з якими дитина стикнеться. Це в першу чергу міжособистісне спілкування, такий модуль, де, зокрема, більше говоримо про конфлікти, про налагоджену комунікацію, що це дає. Тобто ми розуміємо, що людина, яка перебуває в соціумі, вона повинна контактувати і безпосередньо для того, щоб уникнути якихось небажаних моментів, потрібно знати про таку культуру спілкування. І зрозуміло, що саме за допомогою спілкування можна добитися багато яких в своєму житті змін. І зрозуміло, коли виникає проблема, знати, до кого можна звернутися. Це один такий з модулів. Наступний модуль ми беремо фінансову грамотність, в принципі, вже говорили. Діти, звичайно, що вони не вміють розпоряджатися, оскільки, якщо їм на місяць дають дуже мізерну плату, там гривні 4-5, кишенькові так звані, то зрозуміло, що коли виходиш після завершення школи і тут на тебе, реальними буду фактами знову ж таки апелювати, там 3 тисячі, 4, дитина не розуміє, куди їх тратити, які є потреби основні, тобто які є базові, які другорядні. Цей момент найголовніше, найголовніше. Що їй має вистачити на місяць. На місяць. 3-4 зрозуміло, 4-5. Що держава, як і вже пан Андрій згадував, повністю забезпечує таких дітей, в принципі, фінансово. Але ми розуміємо, що якщо... Йдеться про те, про той час, скільки вони навчаються у вищому навчальному закладі. Бо потім... Після завершення, на жаль, держава вже повністю не підтримує таких дітей. Тобто важливий модуль доволі. Крім цього модуля, ми ще беремо культуру стосунків. Тут ми більше, тренери більше акцентують увагу на взаємостосунках між хлопцем і дівчиною. Роль сімейних цінностей, культура сексуальної поведінки, тому що ми розуміємо, що цей період є такий для дітей доволі пубертатний і, скажімо так, діти дуже швидко розвиваються, їм цікаво, вони досліджують, в принципі, як і своє тіло, свої можливості. І саме для того, щоб свою, скажімо так, сексуальну енергію направити в правильне русло, потрібні такі, скажімо так, як просвітницькі, в принципі, і знання для того, щоб дитина розуміла, які можуть бути наслідки, коли вже навіть десь щось непередбачені обставини можуть статися. Де ви ці навчання проводите? Всередині інтернат школи? Чи... Програма подобна таким чином, що ми цього року залучили 4 заклади інтернатного типу, тобто це випускників 9-11 класів. 28 дітей, вихованців таких закладів, старшокласників, повністю проходять цю програму. Ідете до них, чи вони йдуть до вас? Ми їх повністю вивозимо в місто Тернопіль. В Тернополі ми заздалегідь зрозуміли, що програма готується. Ми знаходимо, в принципі, необхідну базу, скажімо так, де можна буде проводити ці інтерактивні заняття. І так само діти матимуть можливість самостійно задавати питання, комунікувати зі старшими своїми випускниками, які вже стикнулися з тими чи іншими проблемами. І, звичайно, що на ближні умови, які говорив пан Андрій, до тих, з якими вони стикнуться. Оскільки, моніторивши ситуацію, ми бачимо, що в більшості випускників, саме в нашій Тернопільській області, вони поступають в місто Тернопіль. Тому що якраз різні заклади, які безпосередньо їм можуть дати освіту, вони в місті Тернопіль знаходяться. Тому намагаємося їх адаптувати до тих умов. Вже і території, де вони далі будуть? І території, так, проживати. Давайте надамо слово зараз пані Наталії, тому що це теж важливий аспект
життя людини, яка повинна навчитися вибирати продукти. Здавалося б, для тих, хто виріс в сім'ї, це вже не настільки складно там готувати, знати, де купити. Як ви це вчите? Ну, бо я розумію, якщо ще говорити про комунікацію і провести певні теоретичні курси, а потім практичні заняття в одній аудиторії, можна скликати людей, поставити різні ситуації, знайомих, незнайомих, групи соціальні, це одне. А як ви вчите їх практики, вводити на ринок і в магазини, так? Так як в нас діти приїжджають в вечірній час, саме зручніше це є супермаркет. Я його сама люблю. Ринок – це затрата, як на мене, великого часу, який зараз в суспільстві дуже потрібно економно використовувати насамперед. І супермаркет – це не є дорогий, скажімо так, засіб для того, щоб закупити певні якісь продукти. Там завжди є знижки, там завжди є якась акція, де можна нею скористатися. Ми вечором за круглим таким нашим столом сімейним, скажімо так, ділимося на групи, і кожна група має певну своє завдання. Тобто одна з груп готує в нас сніданок, друга група в нас готує вечерю, і третя група в нас готує також сніданок. І в неділю, після вже завершення всієї програми, в нас є майстер-клас. Ми домовляємося насамперед, що ми будемо готувати, якусь таку страву підбираємо, якої вони не готували. Це є переважно з різних народів світу, якась їхня страва національна. Ми вже готували і піци, і лазаньї ми готували, і деруни ми готували, і гречаники готували, і навіть кондитерські вироби ми також пекли. Це є кекси, це є яблучні пироги, це є сирники, сирні запіканки в тому числі. У мене питання, а до чого готові діти? От вони вже приходять і до чого вони вже готові? Купівля продуктів, там варити їсти, от щось вони вміють з цих всіх елементів? Вміють. Вони вже досить вміють. На початку, коли ми тільки, я вже 4 роки співпрацюю з «Майбутнє сиріт», ми готували вже готові страви, тобто була калькуляція складена, була технологічна карта розроблена, і їм давалося готовий продукт, тобто ви ця група маєте готувати саме цю страву, саме по кількості таких продуктів і готовий вже варіант. Коли ми вже попрактикувалися, ми вирішили трошки поекспериментувати, і на другий рік ми їм дали право вибору їхнього в групах, я кажу, що ви повинні обговорити і прийняти рішення групове, що саме би ви хотіли приготувати. Проблем не було з тим, що вони хотіли готувати, бо вони знають, такі страви є, такі страви. Була проблема з тим, щоб розрахувати кількість продуктів на кількість дітей, які будуть харчуватися. З тим була проблема така. Але ми її вирішували, до кожного ми підходили індивідуально, вони давали запитання, скільки там картоплі потрібно на те, щоб зварити картопляне пюре на 12, на 15 людей, на 20. Ми це обговорювали, казали, що картопля має масу брутто і нетто, що потрібно закласти більше кількості картоплі, щоб отримати певну кількість вже готового продукції. На третій рік це ми вже знов давали і карточки, і вони також самостійно вирішували, що вони будуть готувати. Цього року я все ж таки взяла, скажімо так, шпаргалку, а вдруг. Вони нею не скористалися, що дуже тішить мене, скажімо так, і вони знають якісь такі страви, які можна взагалі готувати не тільки на сніданок, а і це реально зробити. Це ж таку якусь підготовку, вони там проходять і самі цікавляться. Так, наприклад, школа Бережан, інтернатного закладу в Бережанах, вони мають свою майстерню, як виявляється, нам директор розказував, недавно вони її відкрили, і вона вже є діючі по суботах і неділях, з ними займаються також майстри, і вони готують їсти.
Тобто все ж таки вже школи теж розвиваються в цей напрямок практичної адаптації дітей до життя, і все більше і більше надають, скажімо, послуг, так, бо це освітні послуги щодо адаптації дітей. Хочу звернутися зараз до наших режисерів, які мають підказати, чи є в нас на зв'язку Ірина Яремчук, голова Тернопільського молодіжного центру праці. Якщо є, то попрошу її вімкнути на зв'язок. Є. Вітаю. Вітаю, пані Ірино. Ось ми тут говорили про програму підготовки до самостійного життя і також говорили про те, що на сьогодні складно дітям вже потім працевлаштуватися, бо вони отримали певну освіту і розраховують на те, що за ту освіту, яку вони отримали, вони матимуть адекватну заробітну плату. Але досвіду вони не мають. Це, в принципі, стосується всіх дітей, але в них особливий аспект. Ці діти не мають підтримки сім'ї і оточення. Ми казали, що цією підтримкою є ці громадські організації, які ними займаються. Молодіжний центр праці може сприяти цим дітям у працевлаштуванні? І чи сприяє? Ми не чуємо пані Ірину. Ми не чуємо пані Ірину, якщо можна дати ще. Доброго вечора. Можу сказати, що справді про це нам дітьми одна з ключових питань – це власне те, яку професію обрати. І безпосередньо наша організація, перше, що ми робимо, ми допомагаємо випускникам інтернатних закладів, і ще навіть не лише випускникам, які підготуються до випуску, зрозуміти, в чому саме є їхній талант. Ми спрямовуємо їх і розповідаємо їм про ті тенденції, які є на ринку праці. Ми допомагаємо визначити їхні професійні здібності і ті задатки, які в них є. Ми готуємо їх до першої зустрічі з роботодавцем. В чому правильно скласти резюме? В чому як підготуватися до співбесіди? Цього року вже ми провели заняття з першою групою і бачимо, що такий один з основних акцентів – це власне було питання вибору навчального закладу. І про це ми дуже-дуже багато спілкувалися з дітьми, пояснювали їм переваги, недоліки тих чи інших шляхів, які вони не можуть обрати. Звичайно, що їм дуже бракує знань, дуже бракує по цьому підтримки. Дуже мало хто зможе ще з ними провести таку роботу і дати якусь таку політичну пораду. Я можу сказати, що всі ці заходи, які ми з ними проводимо, це не є просто якісь розповіді, реакції, це не просто якась інформація. Це йде їхнє осмислення, що далі їм робити. Тобто вони мають практичні справи, і в процесі цих справ вони задумуються, що найближче їм, що б вони обрали. І таким чином бачимо вже такі перші результати і їхні хоча б розуміння, що вони можуть робити в напрямку вибору своєї професії, в подальшому працевлаштуванні. Цих поняття немає, які запитання можуть бути на співбесіді, або як, які пункти мають бути в резюме. Вже наприкінці справді бачимо, що загальне розуміння і вже певні такі навики в них появляються. Дякую. Пані Ірино, ще таке питання. А яку кількість дітей вам вдалося вже допомогти працевлаштувати на роботу, яка їм справді подобалася, вони навчалися за напрямком цієї професії, зокрема? На жаль, не чую вас. Гаразд. Ми зараз продовжимо в студії обговорювати нашу тему, а потім ще повернемося до пані Ірини. Пані Ірино, якщо ви почуєте або вам режисери зараз повідомлять, що ми просимо вас далі бути на зв'язку, і ми ще з вами будемо зв'язуватися і спілкуватися. Пане Андрію, от таке коло питань, і бачимо, що помаленьку інтернет-заклади теж підтягуються до такої практичної підготовки. Але чому б це все, скажімо, не поставити на потік, навіть цю програму, яка вже є готова, не адаптувати, не поставити на, скажімо, якесь державне фінансування і мати вже максимальне
максимальну гарантію того, що цих дітей ми соціалізовуємо, і вони не спускаються, скажімо, в цей деструктивний шар суспільства, і потім правоохоронні органи не починають ними займатися. Я тільки хотів на це звернути увагу, тобто, ну, це велика справа робиться, там, тренінг, але вже в фінішний етап, розумієте? Відповідно, ну, від кожного тренінгу чи заняття є якийсь залишковий ефект. Так, ми розуміємо, що кожна дитина може не дочула, може була хвора, або залишилось 20% те, що їй давали. Розумієте? Якщо це разово, ну, і чого ми домагаємося? Дитина в 9-10 класі, ми її поки що навчимо те, що вміє заєць в піврічному віці самому добувати собі їжу, так? Тобто дитина до 9 класу, і нарешті вона навчилась забезпечити собі те, що вміє тварина від природи, так, скажімо. Але що я хочу сказати, що будь-які такі локальні інтервенції, вони, скажімо, не зовсім дієві є потім в подальшому житті, тому що є певні моделі поведінки, які закріплюються, і якщо дитина потім в реальному житті стикається, є в стресовій ситуації, то вона відкочується до типових моделей поведінки. Наприклад, якщо дитину виховували фізично, знущались, били, ми знаємо, є такі випадки, вона думає, я от коли буду мати своїх дітей, я ніколи пальцем не вдарю. Але коли таку маму довести, ну, вивести стану рівноваги емоційно, вона обов'язково, вона не знає, вона іншої моделі не бачила, не може застосувати, і вона знову повторює так, як стійку модель, яка була, практикувалась впродовж багатьох років, розумієте? А і що мене дивує? Дивіться, ми стаємо, наше суспільство в 21 столітті, на ті ж самі граблі. Якщо взяти систему Макаренка, він працював загалом тільки з дітьми в повоєнному часі, там було масово, так, багато сиріт. І відповідно, наскільки він працював з цими дітьми зовсім по-іншому. Тобто він не починав тільки на останньому етапі готувати їх до життя. Тобто ця соціалізація була наскрізна. І відповідно ми знаємо, після колоній Макаренка, де були криміногенна ситуація і так далі, виходили лідери суспільства, науковці, економісти і так далі. Тобто вони не тільки були повністю адаптовані і могли йти в життя, там навіть лідерські задатки, тобто навпаки ці діти були більш адаптовані, ніж діти, які були... ніж діти були в сім'ї. Тому що сам Макаренко казав, я би не міг працювати з дітьми, яким я щось кажу, що роби так, а він йде додому і бачить інший приклад. Тобто він використовував цю модель. Тобто їх можна ліпити як глину, розумієте? Вони не мають інших підкріплень. Тобто те, що вони бачать, основний механізм наслідування, і відповідно з такими дітьми набагато легше працювати, ніж з тими, що в школі чують одне, вдома приходять, бачать інше. Особливо багато легше, якщо це починати з нуля. Так, якщо це має, якщо буде систематична робота, розумієте? І відповідно в нашому досвіді було, щоб це українські традиції, Сухомлинський, Макаренко і так далі. Тобто чомусь, ну, це мали б ще готувати, напевно, педагогічні вузи, також вихователів саме для таких закладів. Тому що це інший тип. Типова методика педагогічна не підходить для виховання цих дітей. Ні, це інший тип дітей. Інший. Чому? Тому що починаючи з стану зачаття, там, якщо це діти не бажані, то гормон кортизон в мами і, відповідно, страшенні стреси, страшенні напруження і так далі. Тобто вже на рівні немовлятка. Від нуля до одного року
має дитина щоденно відчувати 150 пестливих підкріплень. Якщо цього немає, утворюється базова недовіра до світу, яка потім буде і в 9 класі, і в 30 років, і в 40 років. Розумієте? Тобто, якщо оцей період сензитивний немовлятка пропустити, відповідно, ніякі тренінги нічого не допоможуть, тому що там або базова довіра, або базова недовіра. Ясно, що немає цього інтимно-довірительних стосунків, обміну емоційного і так далі. Наприклад, від 3 до 5 років сензитивний період найбільш сприятливий для мовлення. Якщо це пропустити, от діти, які виховувалися вовками, мавпами, антилопами, цього наздогнати неможливо. Неможливо. От професори провідні намагались навчити мовленню далі, і пропущений цей період 3-5 років, все. Ця ланцюгова реакція не оволоділа дитина мовленням, а відповідно це є проблема, там є затримки в цих дитячих інтересах. Вони пізніше починають ходити, вони пізніше починають розмовляти і так далі. Що це означає з психологічної точки зору? Що це автоматично йде затримка мисленнєвих процесів. Бо мислення абстрактно-логічне, воно базується виключно тільки на мовленнєвих процесах. Якщо немає достатнього словникового запасу, ця дитина може бути інтелектуально відсталою. Тобто соціальні причини дебілізації навіть бути. І оця педагогічна занедбаність, яка в нас є, це основна проблема. Тобто потрібно не стільки працювати з цими дітьми, як продуктом системи, неправильної системи, яка значним чином їх і частково може калічити, скільки самою системою виправляти середовище, умови. Бо це збіднене середовище, От, наприклад, провідний вид діяльності для дошкільних, там, предметно-маніпулятивна діяльність. Тільки через гру з багатьма предметами, які постійно іграшки оновлюються, дитина може розвиватись різнобічно. Якщо там будуть навіть дуже хороші іграшки, але збіднене це середовище, знову ж таки, збіднене середовище спілкування з дорослими, а взагалі для хлопчиків, ви розумієте, формуються мужчини, наприклад, підлітковий вік і так далі. Немає вихователів чоловіків. Тобто в нас в школах немає чоловіків, крім фізкультурника і трудовика, які інколи не є аж такими моделями для наслідування, так? То там взагалі немає, відповідно, для хлопчиків, розумієте? Тобто ми говоримо, що ми дамо дитині там набір продуктів і гроші, і вона готова. Вона не готова психологічно вступати в це життя. Тобто, ну, я не знаю, наші діти навіть, які виховуються в родинах, ну, якщо я скажу, давайте ми з вашою дитиною проведемо там двотижневий тренінг, і вже буде сам варити, сам це. Абсолютно, ну, навіть якщо навчиться, це дуже добре, я повторюю, дуже добре, але не вирішує проблему, тому що проблема закладена впродовж 9 років і не базується стільки щодо самих дітей, скільки системи виховання, яка разом з системою соціальною в нас, ну, абсолютно опустилась на якесь соціальне дно. Я можу додати, що самі викладачі, які працюють в інтернатних закладах, з часом вони виснажуються. Вони вигорають. Я не знаю, чи є якась для цих викладачів супервізії, якісь навчання також, щоб вони мали почерпнути де той ресурс і віддати іншим. За кордоном практикуються паузи. Просто паузи. Цих людей переводять на іншу роботу, де вони просто від цієї роботи відпочивають. Це загалом атавізм. За кордоном майже немає дітей-сиріт. В дуже багатьох європейських країнах немає такого явища, як сиротинці. Вони не розуміють, що це таке, що це за проблема. Тому що вони чекають в черзі, щоб всиновити цю дитину. Чому вони звертаються до нас? Тому що там навіть діти з глибокими вадами, патологіями зразу знаходять сім'ю, яка буде ними опікуватися. В нас, на жаль, це такий рудимент радянський. Який... Ну, але це, погодьтеся, залежить від суспільства, тому що там роками мусили формувати певну суспільну форму поведінки для того, щоб звичайно члени суспільства брали цих дітей
одразу в сім'ю. А ви думаєте, для нас це не проблема? От дитина йде до мене працевлаштовуватись, я працедавець. Як ви думаєте, я зацікавлений взяти таку дезадаптовану дитину до себе на роботу і її потім вчити елементарним речам? Я сам кінці з кінцями зводжу, податкова, там ціни і так далі. Ясно, що відбувається конкуренція на ринку праці. Ми знаємо, скільки є от випускників вузів і відповідно, як цим дітям конкурувати. Тобто, і готовність прийняти таку дитину до себе. Так? Є теж проблемою. Пан Андрій, наскільки я розумію, про це теж натякав, коли говорив про недовіру, про ці процеси налагодження комунікації з суспільством. Ви можете продовжити цю тему для того, щоб ми далі говорили, а що з цим робити? Тобто... Ні, ну, все сказано правильно, що це, але ми, розуміючи ту систему, в якій ми всі живемо, ми якби саме обрали якраз в 9-й, 10-й, 11-й класи, щоб хоча б дати вже їм хоча б якісь основи того, що їх чекає після інтернатного закладу. Адже попередні роки, ну, ми бачили зовсім іншу картину, де вони взагалі, ну, поповнювали вулиці, ЖД-вокзали, автовокзали, то зараз ця картина зовсім інакша, вона більш позитивна. Вже нікого не побачиш з випускників. Якщо і побачиш одного-двох, це вже вони просто тримали зв'язок зі своєю родиною, бачили, як це, що родина це робила, і вони так собі, їм так легше. Ось. Але вже ця картина покращилася саме в тому, що випускники почали розуміти, усвідомлювати, що саме від них залежить їхнє майбутнє. І саме ці тренінги, вони це навчили їх раз. Ну, це і... шанс, це шанс. Це шанс, це шанс якимось чином обрати дорогу, змінити своє життя в майбутньому. Щось є таке, що ви будете таким, якщо щось піде не так. Але у вас є шанс, бо є волонтери, є організації, які вас готові підтримувати. І тому ось їм дається такий вибір. Звичайно, ми би хотіли, щоб держава від нуля і до цього щось вирішувала. Ну, ми направлені саме на таку категорію, тому ми мусимо... Біля вас сидить пані Любов Порожак. Ви як волонтер, бо пан Андрій сказав волонтерів. Ваша функція в рамках цієї програми? Я допомагаю дітям сиротам на порозі самостійного життя. Вони приїжджають, ми разом ходимо з ними по супермаркетах. Я допомагаю вибирати продукти, які будуть, ну, кращі, насправді, ну, не дуже дорогі і не дешеві. Спілкуюся з дітьми, ну, коли вони виходять, щоб з вибором роботи, з вибором своєї професії, коли вони, ну, не знають, що вони хочуть, я їм допомагаю вибрати те, що їм більше подобається. У мене таке запитання, що виграшніше, бо я бачу, у вас дуже багато молодих людей. Це однолітково середовище, так, для цих дітей з шкіл-інтернатів, чи старше покоління для того, щоб проводити трішки ранжування у віці? Це запитання до психологів, у вас обох. Пані Ірино і пан Андрій. Ну, я думаю, що все-таки ви розумієте, якщо вікова категорія, вона буде дуже різниця, в принципі, допускається до 5 років. В принципі, для того, щоб, оскільки зрозуміло, що в дошкільному віці одні інтереси, які вже говорили, предметно маніпулятивна діяльність настає основою, то зрозуміло, що вже в підлітковому віці, то вже, в принципі, важливий момент міжособистісного спілкування, де вже на перший план виходить значиме середовище, це саме друзі, однолітки, з якими можна поговорити. А такий аспект, як персоналізація, коли ви приводили би в це середовище авторитетних людей, і ті діти мали би на кого орієнтуватися. Ну, погодьтеся, що на однолітків орієнтуватися, які ще, як і ці діти, в цьому житті не вміють багато чого робити, і поведінка в них інша. А їм зараз потрібен орієнтир. От чи може це спрацювати? Будь ласка. Зазвичай вони ідентифікуються не з дорослими, які за ними доглядають, а скільки дійсно з трошки старшою віковою категорією, ніж вони. Розумієте? І це проблема. Тому що в нормі, власне, для цього віку, якщо з підлітками ми працюємо, то там найбільш ефективний метод рівний рівному. Коли, скажімо, дитина, яка більш успішна, мені щось пояснює, тому що там є
йде відторгнення, скажімо, позиції старшої і так далі, не втручання. Але це вже ми говоримо про ранню юність. Там вже проведена діяльність навчально-професійна. І тут вже діти переорієнтовуються, вони розуміють, щоб набути якогось соціального статусу бажаного для них, вони мусять орієнтуватися на дорослих, які є носіями цього статусу, цієї професії. А вони не мають на кого орієнтуватись. Тобто, зачасто, ну, скажімо, вихователі можуть бути навіть і контрприкладом. Вони не хочуть повторювати їхні життя, вони хочуть чогось більшого і так далі. І, відповідно, неможливість ідентифікувати себе з іншими людьми, тому що, ну, це закритого типу система, розумієте? Тобто, треба... Вони не мають дотично, скажімо, візуально... Вони мають візуально бачити людей, які збіднене, можуть бути... Збіднене середовище не тільки погано, що матеріально, скільки соціально. Тобто, це коло спілкування дуже вузьке, і не можуть вони чогось нового собі привносити і на когось дійсно рівнятися. Ну, можемо ми казати, що якраз от ця школа, наскільки я розумію, для них, ну, перша така важлива соціальна адаптація, тому що середовище значно розширюється. Ви кличете людей якихось авторитетних в суспільстві для того, щоб вони могли працювати з цими дітьми? Ну, наприклад, там якогось бізнесмена, а що якщо б цей бізнесмен був зі середовища дітей, які закінчили інтернат-школу, і вас теж працювали, тобто вас вчилися, це взагалі було б ідеально. Ну, суто саме такі варіанти, про які ви говорите, людина, яка з такого самого середовища вийшла, яка побувала в тих самих умовах виховання, вона набагато більше буде дієвішим прикладом саме в такому віці для таких дівчат і хлопців. Оскільки, але йдуть ці випускники колишні звичайно, на контакт що, для, ну, з якщо, теперішніми випускниками? На даний час взагалі-то є, в принципі, випускники, які готові, але зазвичай буває так, що часто люди, випускники, можуть бути зайняті своїми справами. Хоча ми намагаємося, в принципі, переконати, що це дає, що це дасть саме молодим людям, які виходять з дитячих будинків. Гаразд. Ще уточнююче запитання. У ваших організаціях, зокрема, майбутні сиріт, яка кількість людей є членами вашого благодійного фонду, які закінчили інтернатні заклади? Щороку з інтернату виходить 12-15 випускників. І з них п'ятеро-шестеро приходить до нас у фонд за консультацією, за порадами. Ні, я маю на увазі не за консультацію. За консультацією це зрозуміло. А що самі потім, коли вони вже там в своєму дорослому житті трішки адаптувалися, рік, два, три, п'ять, десять, не знаю, хто як хто. І приходить і до вас каже, а давайте я теж допоможу, бо я вийшов з цього середовища, я знаю, що це мені допомогло, я хочу переконати оцей метод особистого прикладу. Я хочу переконати, що ви маєте йти саме цим шляхом, який вам вказують у цій школі, за цією ж програмою на порозі самостійного життя. Інакше ви не зможете вижити. А, то 90% всіх, хто нас, якщо є... 20-30 випускників, які щось досягнули, то Ірина завжди запрошує їх на ці тренінги, де вони мають можливість кожному випускнику розказати, що я став вчителем фізкультури, я там вчителем в тій-то школі, і як він до цього дійшов, що вчився так-то, так-то. Тобто є, це в нас, наш фонд, він якраз складається, 95% це випускники дитячих будинків, які якраз щось досягнули, і цей досвід передають цим випускникам молодшим, які якраз на роздоріжжі, не знають, що почати, куди йти. То саме ці випускники долучаються. І є базою формування оцих всіх тренінгів і так далі. Так. Гаразд. Режисери показують, що у нас 3 хвилини. Якщо можна пану Ірину Нестюк вімкнути знову. Ірину Єремчук, перепрошую. Це дівоче прізвище. Пані Ірини. Вімкнути знову по скайпу. Ми б поставили ще її одне запитання. Пані Ірино, якщо ви нас чуєте, яка кількість дітей, от які закінчили вже вищий навчальний заклад, які виходять із цих інтернатних закладів, працевлаштовуються щороку? Ну, якщо ми кажемо, що цього року скільки випускників?
Яку кількість випускників ви можете допомогти працевлаштувати щороку? Інтернат шкіли. Ми маємо ще пані Ірину на зв'язку чи ні? Ну гаразд, щось трішки нас цього вечора скайп зв'язок підводить. А ми програму вже маємо і завершувати. Пані Ірино, я вам все одно дякую за те, що ви намагалися з нами спілкуватися, бо тут трішки пішов так гул по звуку, і ми не все почули. Ми можемо вімкнути зараз пані Ірину, щоб договорити питання? Не можемо. Гаразд, тоді я вам дякую. І наостанок. Ми маємо, так би мовити, в цій нашій темі дві теми. Одна тема – це як адаптувати, помогти адаптуватися випускникам шкіл-інтернатів. З іншого боку, глобальна проблема. А як змінити середовище шкіл-інтернатів таким чином, щоб ці діти отримували нормальну соціалізацію вже в рамках самих шкіл. І приклади ми називали – це школи Сухомлинську. Не треба нічого створювати з нуля. Макаренка. Школа Макаренка. Ну, більше, що ці діти можуть бути набагато активнішими. Ну, дивіться, Олег Ляшко, лідер радикальної партії, вихованець дитячого будинку. Так? Відповідно, ця гіперактивність інколи може бути і адаптовані, скажімо, більш така, що якщо не так вирішу, то так, більше. І плюс, треба ще їх готувати, скажімо, такі навички формування, як вирішення власних проблем з офіційними структурами. Розумієте? Тобто вони мають багато прав, але не можуть скористатися. Тобто одне – зварити їсти, а інше – коли порушуються їхні права, щоб вони чітко знали, до кого і яким чином вони мають звертатися. І, власне, вчити протидіяти негативним впливам, бо вони дуже пластичні. Відповідно, в яке середовище? Це як річка. Вона має шалений енергетичний заряд, але куди її спрямували, туди вона і потече. І вміння протидіяти оцим негативним стороннім впливам – це також дуже хороша навичка для цих дітей. Скільки часу потрібно, от, на вашу думку, це думка усіх тут в студії, для того, щоб друге питання наше, глобально цю проблему вирішити? Тобто запровадити іншу систему навчання і соціалізації в школах-інтернатах. Ну, ви зараз кажете, що їх не має бути, але вони в нас є. І чогось я так відчуваю, що вони і будуть, ці школи-інтернати. Ну, бо якщо дітей не будуть брати в сім'ї, то десь вони мають виховуватися і десь виростати. То скільки часу? Давайте з вас почнемо. Ви представляєте вищу школу, пане Андрію. Це залежить також від особистості. Наскільки А хіба це не управлінське рішення? З одного боку, так. Але дуже багато дається, ну, скажімо, педагогу плюс-мінус, і він має бути вмотивований педагог, так? Відповідно, як матеріально, так і відповідно робота з ним, підготовка його до якоїсь специфічної види. Немає мотивації, дуже важко домогтися і діяльності. Тобто, це, і відповідно, ну, я думаю, що мали би бути якісь пілотні такі спочатку заклади, на яких би ми могли продемонструвати от саме
ефективність тієї чи іншої моделі. Ми це побачимо вже, скажімо, якщо наступного року почнемо, то аж через 10 років, коли, чи тепер 12 років, коли дитина закінчить школу. Скажімо, щоб повністю змінити людину, навіть достатньо 7 років, скажімо, вона повністю переорієнтовується, 100% можна змінити. Вона, я одній з передач показав, що забувається практично все, що було, навіть старається, чи негативний, чи позитивний досвід, і це як знову можна писати нову сторінку. А щоб помітити такі суттєві корекційні результати корекції, то хоча б, скажімо, період, коли ця навичка – це автоматизована дія, так, щоб вона могла утворитися. Бо за 2 тижні – ні. Я би робив це, напевно, за рік до випуску, як пропедевтично, і потім вже в момент випуску це відтворював. Розумієте? Тобто це такий ефект пролонгованої дії. Тобто не одномоментно. Це надзвичайно низький результат. Тобто якщо з ними працюють 3 місяці, я би спочатку 2 місяці пропрацював з ними, скажімо, в 8-му класі, і потім ще місяць в 9-му класі, щоб оце був такий місточок. Він більш буде дія більш ефективна. Гаразд. На жаль, режисери вже показують, що я маю закінчувати. Ми маємо закінчувати. Пан Андрій, ще хочу щось сказати, будь ласка. Я хотів сказати, що дане вирішення проблеми – це, по-перше, зменшувати дану просто кількість. Якщо вже все-таки вони не можуть, держава не може відмовитися від інтернатної системи, то хоча б, щоб вони були мінімалізовані. Тобто по 10-12 дітей, тому що ми порівнюємо дитячі будинки, де 10-12 дітей виховується, і де 150, то велика дуже різниця. Тобто зменшувати їх кількість і просто пустують багато будівель, де можна це. Тобто це вже можна от такий шлях, що заходячи. І ще вони категорично не мають бути закритого типу. А. Порушується базова потреба дитини. Це одна з базових потреб кожної людини. Причетності до групи. Вони і так вже не причетні до сім'ї. Розумієте? Це найбільше покарання, яке суспільство може надати, от злочинців позбавляють права причетності, їх ізолюють, розумієте? І тут так само, вони не причетні до якоїсь соціальної спільноти, групи і так далі. І ця непричетність є основою всіх проблем. Гаразд, дякую. Дякую, бо кажуть, що ми вже маємо точно вже закінчувати. Я дякую усім, хто нас дивився. Дякую пані Ірині Яремчук, яка виходила на зв'язок по скайпу. Я дякую вам, що ви прийшли до нас у студію і сподіваюся, що ваша робота буде мати реальні результати, і от навіть розмова в нашій студії ще допоможе вам налагодити це навчання більш якісно і більш ефективно. До побачення.